I was here 14 months ago. Я був тут 14 місяців тому. Do any of you remember what I preached about? Може, хтось з вас пам'ятає, про що я проповідував? Oh. You remembered? Ти пам'ятаєш? I cannot tell you how deeply grateful and honored I am to be here with you today. Я не можу навіть передати, наскільки я вдячний Богові, наскільки це честь для мене бути з вами сьогодні. When I was here 14 months ago, коли я був тут 14 місяців тому, everybody would Russia invade and everybody said no, that would never happen. Я всіх запитував: "Ну що, Росія нападе?" І всі казали: "Ні, ні, цього точно не станеться." 2 days after it happened. І ось через деякий час це сталося. Some Canadian businessmen came to me. І один канадський бізнесмен підійшов до мене. We have some money. І каже: "У мене є деякі гроші. Can you get it to where it's needed in Ukraine?" Чи можеш ти передати їм тим, хто цього потребує для служіння в Україні? And from that moment, that Saturday moment, February 26th. Це трапилося в лютому 26-го числа. The Lord by his own leading brought in some millions of dollars. І з того часу Господь допоміг об'єднати мільйони доларів, that was funneled to the various churches to help. Які були направлені в Україну для служіння людям. I've been here 4 times since. Я був тут з того часу 4 рази. I'll never forget traveling from Krakow down to Ukraine border and then by train across. Я ніколи не забуду, як я їхав з Кракова через кордон в Україну. All that were on the train were women and children. Всі люди, які їхали на поїздах, це були жінки і діти. And as I was helping everybody with their luggage, я старався допомогти усім з їхнім багажем. My heart broke. Моє серце було просто розбите. When I saw the deep need. Я бачив величезну глибоку потребу. And so across our country of Canada, і також по всій Канаді, звідки я родом, and the many countries that I visit, і в багатьох країнах, які я відвідую, everybody asks me, кожна людина запитує мене: "How's the church in Ukraine?" Як там церква в Україні? What's going to happen to Ukraine? Що буде з Україною? But the prayers for you and the love for you is like I've never seen before. І молитви за вас, і наша любов до вас, вони такі, як я ніколи ніде більше не бачив. And so as you live within the difficulties of this moment, і зараз, коли ви проходите ці важкі моменти, as you live with the anxiety of what will come tomorrow, проходите через переживання, а що чекає на нас завтра, and not sure where the food will come from or whether there will be electricity, можливо, хвилювання, а чи буде завтра їжа, а чи буде електроенергія, while the rest of the world, the Christian community, can't enter in and do for you what you need today, весь світ, християнська спільнота, вони роблять те, що можуть, щоб підтримати вас сьогодні. There is an outpouring of prayer for you. За вас молиться неймовірна кількість людей. And a desire to help. І всі дуже хочуть вам допомогти. It's bonded by the Spirit. Це все відбувається через наші взаємозв'язки в Дусі. So I want to convey to you today. Тому я хочу переконати вас сьогодні. How you are loved. Вас дуже сильно люблять. How we watch you every day on what's happening in the news. За вами кожного дня спостерігають, що ж тут відбувається через новини. And we look forward to helping you as you go forward. І ми також будемо продовжувати вас підтримувати, скільки це буде необхідно. I'd like to take you to Mark's Gospel. Thank you. Я б хотів би, щоб ми перейшли до Євангелія від Марка. Let's go to Mark, the 14th chapter. Це буде 14-й розділ. The disciples and Jesus have just had their supper. Щойно учні Ісуса, вони мали вечерю Господню. He gave them his bread, the bread. Він дав їм хліб. This is my body. І сказав: "Це моє тіло." He gave them the cup. Він дав їм чашу. This is my blood. Сказав: "Це моя кров." But then he Але said, потім You're going to fall away. You will fall away.
So they had the supper. Отож, вони мали вечерю Господню. They sung a hymn. Вони заспівали якусь пісню, гімн. I don't know if it's the one that you sang, what shall wash away my sins, nothing but the blood of Jesus. Можливо, щось подібне, як ми співали сьогодні, що може змити нашу вину, ніщо, тільки кров Ісуса. So I could sing it with you. До речі, я співав її разом з вами. But he said this. Але дивіться, що каже їм Ісус. To his disciples. До своїх учнів. You will all fall away. І каже їм Ісус, усі ви спокуситеся. For it's written, I will strike the shepherd and the sheep will be scattered. Бо написано, вражу пастиря і розбредуться вівці. Then he says to them, then he says, а потім він додав, but after I've risen, але потім, коли я воскресну, I will go ahead of you into Galilee. То випереджу вас у Галілеї. Now Mark the disciple is writing this book to Romans. Марк, учень Ісуса, писав ці слова до римлян. They're living in Rome. До тих людей, які жили в Римі. They don't know anything about the geography of Israel. До людей, які не розумілися на географії Ізраїлю. I've had to learn the geography of Ukraine like never before. Зараз я розібрався в географії України як ніколи раніше. So when the news talks about one city, і коли в новинах звучать назви міст, Херсон, I've got to go and find out where Херсон is. Я одразу можу йти і шукати, а де ж там знаходиться той Херсон? And so Mark is having to describe to Romans what it means to go into Galilee. Тож Маркові доводилося пояснити, донести, що ж це таке іти у Галілею. When Jesus said to the disciples, I'm going into Galilee. Отож Ісус каже: "Я випереджу вас у Галілею, піду перед вами". He was both prophetic and pastoral. І в цьому повідомленні є пророча частина і є вияв пасторської турботи. He was saying to his disciples, there will be trouble. Іншими словами, він каже своїм учням: "Попереду нас чекають проблеми". He was being prophetic. І це пророцтво. Difficulties are coming. О, будуть труднощі. The next steps are not going to be easy. Наступні кроки не будуть легкими. But along with being prophetic, але окрім того, що там є пророцтво, he was pastoral. Там є пасторська турбота Ісуса. He said, I will be with you as you travel. Він каже, я буду з вами у всьому цьому процесі. He's giving them the promise, I'll go with you. Він дає обітницю, я буду з вами. What Jesus always does is push us beyond our current reality. Ви знаєте, те, що робить Ісус, Він завжди веде нас трошечки далі, ніж те, що ми бачимо зараз. He doesn't want to leave us just where we are. Він не згідний, щоб ми лишалися в тому стані, в якому ми є. He wants to anticipate. Він хоче, щоб ми чекали чогось. He wants us to recognize that difficulties will come. І щоб ми розуміли, так, труднощі можуть трапитися. He warns us that we will fail. Він попереджає нас, щоб ми цього не боялися. Sometimes in our own personal failure, when we fail, інколи наші особисті невдачі, we think that it's only done to ourselves and by ourselves. Ми думаємо, коли потрапляємо в такі ситуації, що це сталося лише з нами, і ми самі у цих проблемах. But God is there with us through it. Але навіть коли ми терпимо невдачі, пам'ятаємо, Бог все одно поруч з нами. In our failure, навіть в труднощах, навіть у невдачах, навіть в боротьбі, in our disappointments, навіть у розчаруваннях, in our death, навіть коли ми зустрічаємося із смертю, навіть коли ми в скорботі. He is there. Він все одно поруч з нами. He anticipated that. Він це передбачав. While I was sitting here, коли я знаходився тут під час служіння, I got email of a friend, my old boyhood friend from Saskatchewan who just died. Я отримав повідомлення про свого друга, друга дитинства із Саскачевана, про те, що він помер. I love that up there. Знаєте, мені подобається та річ, яка знаходиться у вас там вгорі. I'm a farm boy. Тому що я хлопець із ферми. Saskatchewan is the wheat basket of North America. Саскачеван, цей штат, є просто житницею всієї Північної Америки. As Ukraine is the bread basket of Europe. Так само, як Україна, це житниця Європи. Gordon was a canola farmer. І ось Гордон, про якого я розповідаю, він теж був фермером. One of the biggest canola farms in Canada. Він мав одну з найбільших ферм у Канаді. God knew that sorrow would come to his family. І Бог наперед знав, що прийде цей момент, і його сім'ї буде важко зараз. So next Friday I will be in the farm country at his funeral. Тому наступну п'ятницю я обов'язково поїду туди і буду з його сім'єю під час похорон. As the disciples were about to go through the very depth of their own failure,
Отож, учні стоять напередодні свого падіння, своїх невдач, своїх труднощів. Jesus says, I'm going to meet you in Galilee. Але Ісус попереджає, я зустріну вас в Галілеї. They were about to disown him. Прийде момент, і вони навіть відречуться від нього. They were about to run from him. Вони навіть будуть тікати. Peter was about to slice off the ear of one of the servants. Петро буде рубати вуха рабу первосвященика. Peter was about to deny the Lord Jesus. А потім взагалі скаже, що Ісуса не знає. They were running headlong into the Roman army. Вони зустрінуться зі страхом перед римською армією. Even the seeming destruction of anything that God might intervene on, the loss of life, the dismantling of everything they believed in, Jesus was still going to Galilee. І незважаючи на те, що їм доведеться усе це пройти, ризик для власного життя, розчарування, чи Бог і буде далі з ними, Ісус каже, незважаючи на це все, пам'ятайте, я чекаю на вас в Галілеї. But we see this promise in two places. Ми бачимо цю обітницю у двох місцях. The one we just saw. Одну в тому місці, яке ми щойно прочитали. Right as they had the last supper. Під час їхньої таємної вечері. When he said the sheep will be scattered. Коли він сказав, якщо вівці будуть розсіяні без пастиря. You'll deny me. І ви можете від мене відректися. But I'm still going to Galilee. Але я все ще буду чекати на вас в Галілеї. I will meet you in Galilee. Я вас там зустріну. But now comes the crucifixion. І от трапляється розп'яття. If you and I can imagine the despair of disciples. Якби ми тільки могли уявити розпач апостолів. They've been expecting the kingdom of God to come. Вони чекали, що царство Боже прийде і буде явним. They were sure that Jesus would throw the Romans out. Вони сподівалися, що Ісус вижене геть римлян. This invading army. Оцю армію, яка вторглася на їхню землю. Doing what those in Bucha learned from. Bucha learned from. Excuse me? The Romans were the ones that taught the Russians how to do Bucha. Він каже, що римляни були тими, хто показали росіянам, як творити подібні злочини, як ті, що були в Бучі. That's what the Romans were like. От які були римляни. Vicious. Вони були дуже злими. No care for human life. Вони не мали цінності, цінування людського життя. They thought Jesus would free them of the Romans. І євреї сподівалися, що Ісус звільнить їх, миттєво звільнить їх від влади римлян. But then they were sure that Jesus would rid them of the religious leaders. Можливо, вони також сподівалися, що Ісус звільнить їх від влади релігійних лідерів. These pompous Pharisees. Ось цих дуже таких надутих, напищених фарисеїв, які ось так от ходили. So spiritual. Вони були такі духовні. So religious. Такі релігійні. They were sure that Jesus would deal with that. Напевно, вони думали, ну Ісус, ну розберися з цим також. Instead, what do they see? Але раптом що вони бачать? Three crosses. Три хрести. The absolute humiliation. Абсолютне приниження. Understand that humiliation. Просто спробуйте осягнути, наскільки це було принизливим бачити таку картину. Do you realize that at that time in Israel? Чи ви знаєте, що в ті часи в Ізраїлі? That if a man lifted his robes to walk through thorns. Якщо чоловік просто припіднімав свій одяг, щоб пройти, скажімо, по траві або через якісь колючки, he was violating the law. Вважалося, що він порушив закон. Because his leg showed. Ну, просто тому, що стало видно його ноги. Now for some of your legs, I could imagine. Ну, дехто із вас може це уявити. But understand what they did with Jesus. Але уявіть, що зробили з Ісусом. In an age where a woman couldn't even let her hair down because that was pornographic. У той час, коли вважалося, що жінка не може волосся показати, розпустити, бо це вважалося чимось на зразок сьогоднішньої порнографії. The pictures we have of Jesus on the cross aren't accurate. Ось ці картини, які ми бачимо, коли малюють Ісуса на хресті, вони не надто точні. They have a loincloth. Тому що на ньому все ж таки є якийсь одяг. The Romans wouldn't allow a loincloth. Але повірте, римляни не залишали одягу взагалі. Let me shock you.
Дозвольте вас шокувати. Jesus was hanging there nude. Ісус висів там повністю оголений. He was totally violated. Він був повністю принижений. He was completely humiliated. Його просто розтоптали, його гідність розтоптали. The old notion that he was the son of God was wiped off the map. Саме уявлення, що це може бути син Божий, воно не вкладалося в розум. And here are the disciples that have followed him for 3 years. І ось учні, які слідували за ним 3 роки. Who would believe that he would free them from the Romans and from the Pharisees? Ну як можна повірити, що цей розп'ятий Ісус звільнить їх від римлян чи від фарисеїв? When Jesus said the sheep will be scattered, he knew what he meant. Саме тому Ісус знав, що він казав, коли попереджав, що вівці розсіються, що вони розгубляться. And so these disciples, ці учні, they're looking for every air raid protection they can find. Вони були налякані, вони шукали якогось захисту, вони позабивалися в кутки. Someone said to Peter, "You're from Galilee." І хтось глянув на Петра і каже: "О, так ти ж з Галілеї." Someone said, "I know your accent." Я впізнаю твій акцент. "I saw you with him." Я бачив тебе з Ісусом. They fled. І він почав втікати. But in the midst of fleeing, і ось в цей момент, коли вони розгублені і тікають, they knew the depth of their own sin and failure. Вони відчувають глибину свого своєї гріховності і своєї поразки. You and I know what that's like. Напевно, ми знаємо, що це таке, коли тобі настільки погано. In the private corners of our heart, і десь в найглибших куточках свого серця, every one of us here knows our own sin and our failure. Кожен із нас переживав себе невдахою і переживав глибину власної гріховності. And sometimes it's so heavy. Інколи це настільки важко. It's crushing. Що просто розбиває нас. Now today, as I'm here in Kyiv, сьогодні, коли я знаходжуся в Києві, you have a whole another layer of anxiety. У вас абсолютно новий рівень переживань. A fear-producing war. Страху, який викликає війна. And my heart is with you. І моє серце з вами. I don't understand that. Я намагаюся зрозуміти це. But I wanted to come here just to be with you. Я, можливо, не можу зрозуміти це в повній мірі, але я хочу, щоб ви знали, я приїхав, щоб бути з вами. So maybe in some small way, щоб хоча б трішечки. I would feel what you're feeling. Я відчув те, що ви відчуваєте. And I can tell that to the church in the world. І потім розказав це церквам по всьому світу. But here in this moment, але ось ми повертаємося до цього моменту. Jesus now is resurrected. Ісус воскрес. He comes to He's resurrected. Він воскрес. The women come to the tomb. Жінки прибігли до гробу. And he speaks to them. І він говорить до них. Don't be alarmed. Він каже їм: "Не лякайтеся". Now remember, they were looking for the Jesus who would save them. Пам'ятаєте, вони чекали Ісуса, який їх врятує. They're already heartbroken because he died. Потім їх серце було розбите, тому що він помер. But the least they thought they could do was at least bring him some kind of clothes or flowers or perfume to his dead body. Але принаймні вони думали, ми прийдемо на могилу і принесемо туди аромати, принесемо туди, можливо, якісь квіти, щоб вшанувати його. But now even his dead body is gone. Але тепер навіть мертвого тіла немає, воно зникло. Can you imagine them looking at each other? От спробуйте уявити, як вони дивились одна на одну. Alarm, where is he? Жах, де він? Куди він зник? He says this. І ось він їм каже: "Don't be alarmed. Не лякайтеся. You're looking for Jesus of Nazareth who was crucified. Ви шукаєте Ісуса Назарянина розп'ятого? He is risen. Він воскрес. He is not here. Немає його тут. And now comes the second promise. І далі йде друга обітниця. But go tell his disciples and Peter. Ось ідіть і скажіть його учням та Петрові. He's going ahead of you into Galilee. Що він випередить вас у Галілеї. There you will see him. Там ви його побачите. Just as he said. Як він сказав вам. Now geography matters in the Middle East.
Знаєте, на Близькому Сході географія має значення. It matters anywhere. Ну, насправді вона всюди має значення. Galilee is a the Middle East is a small territory. Галілея це маленька територія в тому місці. But Galilee is about 120 kilometers north of Jerusalem. 120 kilometers. Галілея знаходиться приблизно 120 кілометрів на північ від Єрусалиму. It's out on the edge of the Middle East. По суті, це прикордонна територія. You can tell if you're from Galilee by your accents. І як ми вже чули, про те, що ти з Галілеї, можна дізнатись по твоєму акценту. We have something like that in Canada. На щось подібне є в Канаді. We have a province called Newfoundland. У нас є провінція, яка називається Ньюфаундленд. It's way out on the east coast. Ньюфаундленд. Вона знаходиться на північному узбережжі. And you can tell their accent. Північно-східному. І там теж такий своєрідний акцент. The jokes are about Newfoundland. У нас розказують про них анекдоти, приколи про них розказують. As it was in Galilee. І щось подібне було про Галілею. Someone said, "Can any good thing come from Nazareth?" Навіть казали, а що, з Назарету може бути щось добре? Jesus was raised in Nazareth, which was Galilee. А Ісус, він якраз там був вихований, він там зростав, у Галілеї. But about 4 miles from Nazareth, буквально 4 милі від Назарету, there was a Roman city called Zephyrus. Знаходився римський центр, який називався, римське місто, яке називалося Сепфоріс. Because that name of the city is not in the New Testament documents, цього імені, цієї назви, цього міста немає у Новому Заповіті. We sometimes don't remember that it existed there. І через це інколи ми думаємо, що такого міста не було. It was a Greek city, but built by the Romans. Це було грецьке місто, але побудоване римлянами. Because the Romans had Greek culture as their basic culture. Тому що римляни, вони орієнтувались на грецьку культуру як на основну. But it was there that Rome ruled. І але правили там римляни. So in the center of Galilee, і от в центрі Галілеї, was the power of Rome. Була сила і влада Риму. But it was a difficult place because even though Jesus was from there, і це було непросте місце, бо хоча Ісус і був звідти. Remember one time he said, I can't do many miracles in Galilee. Пам'ятаєте, одного разу він прийшов в Галілею і сказав, що я не можу зробити тут багатьох чудес. Especially in Nazareth. Особливо у Назареті. Because of unbelief. Тому що it was hard for him to do. Там було невірство, і він не міг зробити багато чого. That was the beginning of Jesus. Таким був початок шляху Ісуса. We all have our own beginnings. І в нас у всіх є свої початки. I was raised in a minister's home. Я народився, я був вихований у сім'ї служителя. I left home at 21 and had great expectations. Я залишив дім батька у 21 рік, і в мене були великі очікування. We all have expectations of where we'll be as we get older. У нас у всіх є очікування, де ми будемо, коли подорослішаємо. Some of us leave our hometown and go elsewhere. Ми залишаємо батьківський дім і йдемо в широкий світ. But we all leave our home even if we stay in the same village. Але скажу вам, ми всі залишаємо батьківський дім, навіть якщо і далі живемо в тому самому селі. We're never sure of our roadmap. Ми ніколи не можемо до кінця зрозуміти свій маршрут. But we have passion for the future. Але у всіх із нас є бажання рухатись кудись далі. Inevitably we all go to Galilee. Неминуче нам доведеться пройти свою Галілею. We go to where we want to go. Ми йдемо, ми хочемо йти туди, куди нам бажається стосовно своїх планів. But in this case Jesus is saying, here's where I want you to go. Але тут Ісус говорить: "Я буду чекати вас там, можливо, куди вам не захочеться йти". They couldn't predict what the journey would be like. Ти не зможеш знати, яким буде маршрут, яким буде шлях. As they finish the last supper, і ось коли вони закінчують останню вечерю, таємну вечерю, Jesus is saying there's trouble coming. Ісус передбачає всі ці труднощі. He says, go to Galilee, I'll meet you there. І він каже, ідіть в Галілею, хоч може вам цього не буде хотітися, я вас зустріну там. Because whatever your road is to Galilee, тому що яким би не був твій шлях до цієї такої символічної Галілеї, we can't stay where we are. Це означає, ти не можеш лишатись там, де є зараз. Life is never about staying where we are. Життя ніколи не обмежується тим місцем, де ти зараз. God's will is never us being stuck where we are. Божа воля не в тому, щоб ми застрягли там, де знаходимося зараз. Every day is a step on the journey. Кожний наш день це якийсь крок на нашому шляху. We're called to make that journey. І ми покликані звершувати цей шлях. Sometimes we're forced because of circumstances to do things we would never otherwise do. Інколи нас обставини спонукають рухатися, інакше ми, може б, і не захотіли.
But here's his promise for you. Але ось ще раз нагадую вам цю обітницю. Today, as you make your steps towards Galilee, зараз, коли ми йдемо, кожний до своєї особистої Галілеї, I'm with you. Бог каже, на цьому непростому шляху I know я your з тобою. Failures. Я знаю твої помилки. I know your sins. Я знаю твої гріхи. I know your anxieties. Я знаю твою розгубленість і хвилювання. But I am with you. І я все одно з тобою. Now that's not just religious gibberish. Слухайте, це не просто якісь релігійні слова. It isn't just words to make us feel good. Це не просто підбадьорення, щоб вам було легше на душі. Look at this universe. От просто погляньте на Всесвіт навколо нас. We've been looking at pictures of the universe over the last few months because of a new telescope. Ми недавно отримали можливість бачити фотографії Всесвіту ще яскравіше завдяки новому телескопові. A picture of a planet. Зображення планети. That happened hundreds of millions of years ago. Яке було, по суті, зафіксувало те, що відбувалося сотні мільйонів років тому. It took that long from the light of that planet to get to us today. Бо треба стільки часу, щоб світло з того місця досягнуло до нас тепер. I have no idea what I'm talking about. Знаєте, я зараз це говорю і думаю, а про що я взагалі говорю? Я поняття не маю про такі великі речі. The universe is so huge. Всесвіт настільки величезний. God's creation is absolutely beyond our understanding. Боже творіння перевищує нашу здатність його осягнути. Young people, ladies and gentlemen, молоді люди, леді і джентльмени, it's the God of that creation, так от Бог, який все це створив, that says, I'm taking these steps with you on your journey to Galilee today. Каже тобі сьогодні, ти йдеш у свою Галілею, але пам'ятай, я з тобою на кожному кроці. It isn't just a hopeful politician that's talking to you. Слухай, не тільки політики до тебе що звертаються і кажуть тобі. It isn't a psychotherapist trying to make you feel good. Це не просто звернення, так як говорять сьогодні психологи, щоб заспокоїти нас. It isn't an economist wanting you to buy their product. Це не просто звернення від економістів, які хочуть вам щось продати, або тих, хто хочуть вам щось запропонувати. It's the God of the universe. Бог всього Всесвіту. What is your roadmap? Говорить тобі, я з тобою. А який же цей шлях? Як же нам подолати шлях кожному до своєї Галілеї? Remember, we are not travel agents. Пам'ятаємо, ми не просто туристичні агенти. Passing out brochures to a country we've never visited. Можливо, ви бачили таких людей. Вони роздають брошури, рекламуючи країни, де самі ніколи не були. We aren't doing that. О, ні, ми не такі. We are faith explorers. Ми мандрівники по вірі. Of God's countries. І ми говоримо про Божу країну, про Боже царство. That have no borders. Яке насправді не має жодних кордонів. Now I'm a Canadian. Я канадець. A loyal Canadian. A loyal Canadian. А, я вірний канадець, я посвячений канадець. My blood runs Canada. В моїх жилах тече канадська кров. So I understand what it means to be I'm Ukrainian. Тому я розумію, коли ви так себе ведете і кажете, я українець. But remember this. Але запам'ятайте дещо. The kingdom has no borders. Боже царство взагалі не має кордонів. Yes. You're так? Loyal. You're a patriotic Canadian. You're a patriotic Ukrainian. Ви, I'm patriotic Canadian. Ви, я патріотичний канадець, ви yeah. патріотичні українці. If the Americans try to push us on the southern border, я вам скажу так, якщо американці підуть на нас війною з південних кордонів, they'd get that in their nose. Вони отримають це біля свого носа. But the kingdom, але царство, has no borders. Боже царство, воно не має кордонів. And you and I as kingdom people, і ми з вами люди царства. The king that was crucified humiliated. Наш цар був розп'ятий і принижений. Died. Помер. Raised by the power of God. Але потім був воскрешений Божою силою. Takes you and I in our failure and sin. Він бачить нас кожного в наших помилках і гріхах. And washing us by the blood of Jesus. Омиває нас кров'ю, яку пролив на Христі. Calls us into his kingdom.
закликає нас приєднатися до свого царства. Remember Nicodemus? Пам'ятаєте Нікодема? The religious leader? Релігійного лідера. Came to Jesus at night? Він прийшов до Ісуса вночі. We talk about him being born again, but there's something else that we miss there. Ми часто приводимо цей приклад, коли кажемо про народження згори, але є щось, що ми можемо упустити. The word is this. Що це? You can't see the kingdom. Він каже, ви навіть не побачите you Божого царства. You can't observe the kingdom. Ви не зможете навіть уявити, споглядати цього царства. Unless you're born again. До того моменту, доки не народитеся знову. What does born again do? Що дає нам народження згори? It opens my eyes. Воно відкриває очі. I see a borderless land. І ми починаємо бачити ось це Боже царство. I see the kingdom that reigns everywhere. Ми починаємо бачити, що воно не має кордонів і воно править усюди. I might fight for a border as a nationalist. Я можу відстоювати кордони як частина своєї держави. But when Jesus says, I'm going to meet you in Galilee. Але Ісус каже, я зустрінуся з вами у Галілеї. I'm meeting you in a kingdom that has no borders. І я так би образно це передав. Він каже, я зустрінуся з вами там, де вже не буде ніяких кордонів. And my brothers and sisters. І мої брати і сестри. The release of the Spirit. Вилиття Духа. Is when we see the kingdom that is his. Відбувається тоді, коли ми переводимо свій погляд від земних переживань. І ми дивимося на його царство, яке вище за це все. На його царство. During the Mugabe regime in Zimbabwe. У Зімбабве свого часу був дуже безбожний режим. There was a young man who was killed by the army. І там був один молодий пастор, один молодий чоловік, який був вбитий армією. After he died, і після того, як він помер, they found these words. Вони знайшли записку, і я прочитаю записку українською мовою. Цей чоловік сказав, «Я належу до тих, хто не соромиться своєї віри. Я маю силу Божого Духа. Моя смерть неминуча, адже я перейшов усі червоні лінії. Рішення прийняте, і я не можу його змінити». Тож, я не буду оглядатися, не ослабну, не зупинюся, не відступлю і не заспокоюся. Моє минуле було викупленим, моє теперішнє набуло сенсу, моє майбутнє у безпеці. Я не погоджуся на приземлене існування, слідування за тими, що бачать фізичні очі, не погоджуся на несхилені коліна, тьмяні мрії, обмежене бачення, світські інтереси та дрібні цілі. Я більше не шукаю першості, процвітання, посад, титулів, аплодисментів чи популярності. Я більше не прагну доводити свою правоту, бути визнаним, знаменитим, відомим, гідно оціненим чи винагородженим. Я хочу жити вірою, покладатися на його присутність, іти вперед із терпінням, надихатися молитвою і працювати, докладаючи зусиль. Я дивлюся лише уперед. Мої кроки швидкі, стежка вузька, шлях тернистий, супутники нечисленні, але провідник надійний і місія чітка». Мене не можна купити, схилити до компромісу, збити з дороги, спокусити, розвернути, обманути чи затримати. Я не здригнуся перед можливими жертвами, не затремчу перед ворогом, не захлинуся від потоків похвали і не заблукаю у лабіринтах посередності. Я не здамся, не замовкну, але стоятиму, триматимуся, молитимуся, платитиму ціну і буду благовістити про Христа. Я – учень Ісуса. Я буду йти вперед, доки Він не прийде за мною. Віддавати себе до останньої краплі. Проповідувати усе, що знаю, і працювати, доки Він не скаже «досить». І коли Він повернеться за своїми, Він точно мене упізнає, бо моя совість тоді буде чистою. Why go to Galilee? Чому нам потрібно йти кожному у свою Галілею? Because Jesus is there. Тому що там нас чекає Ісус. He wants us there. Він хоче, щоб ми дійшли до свого пункту призначення. He's with you today as you take your steps to Galilee. Він з тобою на всьому шляху до того, куди він тебе веде. He is around you. Він навколо тебе. He is behind you. Він позаду тебе. He is before you. І він попереду тебе. King of the universe. Цар всього Всесвіту. He knows your name. Він знає твоє ім'я. Your name. Твоє ім'я. Let's go to Galilee. Давайте підемо у свою Галілею. Let's be where Jesus is. Бо саме там, куди нас кличе Ісус, Він і чекає на нас. Praise be to God. І вся слава хай буде Богові. Praise be to God. Вся слава хай буде Богові.